І на кінець таку ізюминку гламурну, дивіться, розрисована, розклеєна, зелена, з полосочками. 2 мільйона 200, 71 кілометр тільки наїжджено. Q8 2020 рік. Така вона мені трошечки чересчур, це вже ці полосочки красні, якийсь вже сільський гламур нагадує. Ні? Я не прав? Напишіть. Будівництво, реконструкція Прага. О, а оце би я хотів.